Стіни у кожній кімнаті Іллі Ілліча прикрашають картини, пейзажі, ікони та портрети. Все це роботи художника з понад 90 роками досвіду. Нещодавно чоловікові виповнилося 105. Та попри поважний вік, його творча душа ще молода. Сусід був куратором. Прийде туди, коли там поможеш, каже. Я пішов там, попозирав, як то каже, коли не побув. Дайте мені, кажу, розпечату старе. Я прийшов, думав, ну чим, краски не заходи. Я вопном забилив старого за цю бляху. І нанісив там акварелью, так, лице, ну так і так. Ілля Ілліч Бровдій – уродженець села Станово. За плечима чоловіка – століття життя на Закарпатті. Він багато подорожував, проте всі дороги все одно вели його додому. І за кордоном, мовляв я. І ото поки я в Уті перейшов, я перестав малювати вже. Мав я виставку і в Німеччині, там, на 90 років. Ну, після того, як коли 90 років, я почав тратити і зір, ну, помаленький, і слух. Перше Ілля взяв пензля до рук ще у 4 класі. Відтоді і став на творчий шлях. Малював спочатку для себе, а згодом вступив до художньої академії. Я почав малювати на 4 класі, коли ходив. Ну, у нас ікони були у тому кімнаті. Та я себе перемалював, так мало перерисував. Мало красків, акварелів, і так помали із забави просто. Ну, люди ще тим тішили. В зрілому віці чоловік пішов працювати на завод, та й там не покидав творчість. Вміло поєднував буденну роботу з покликом душі. За старання Іллю Ілліча нагородили відзнакою, як вмілого працівника, якою дідусь і сьогодні пишається. Мене просили на завод Кірова. І там, як то зараз кажу, на батьки просили мене. Раз, і вечірню школу вже кончати прийшлося, ну, щоб була середня освіта. А там написано було, що я вже назначили мені орден за добру роботу. Далі життя привело чоловіка на війну. В часи Другої світової Ілля Бровдій був солдатом та кухарем. Розповідає, що тоді побратими полюбляли страви юного художника. У 38-му році було, якось, обраний був у армію, піхоту на Словакію. Була як мобілізація на війні. Ми назначили кухаром, я робив... Кормив хлопців, цілий світ то був поваром. Опісля перемоги творчість знову повернулася у життя чоловіка. Він їздив у відрядження, у гори, до моря. Наносив на полотна красу Карпат, наші мальовничі краєвиди, зображав пам'ятки та людей. Кожного літа визивали нас на пленер. Там давали 10 днів, 12 днів, коли як так входило. Нам платили якась командіровку. Перші картини Іллі Бровдія побачили світ, коли чоловіку виповнилося 70. Виставка з роботами художника пройшла у Німеччині. Потім полотна виставляли у Індії, Греції та Мурманську. Персональних виставок в мене було на всьому коло 12. Окрім творчості та важкої роботи, Ілля Ілліч був сімейною людиною. Разом з дружиною виховував 4 дітей. Родина у чоловіка також творча. Як діти, так і онуки перейняли талант дідуся. Я, скільки себе пам'ятаю, батько все малював. Він і ходив, ну, ремонти робив. Зарплата була маленька, сім'я була велика, нас було 4 в сім'ї. 2 старші брати і, ну, один покійний, самий старший. Його талант передався моєму синові, його внукові. Син гарно малює. Він вчився коло дідика малювати. І внук. Внук теж малює. Вже сина син. Донька розповідає, що батько завжди дарував свої роботи на згадку, адже вважав, що його картини повинні бути побачені.
батько дарував картини, многим подарував. І ще і молодший був, сестра вчилася, і з ким сюди приходила, йому дуже любилися. Він ще старався малювати вже і після 100 хотів обновити розп'яття. Він у нас талант. Батько із великої букви. Ми дуже раді, що він у нас є. Сьогодні Ілля Ілліч Бровдій – щасливий батько, дідусь та прадідусь. Радий, що святкує ювілей у колі близьких та рідних. Чоловік прожив понад століття та згадує роки життя з посмішкою на обличчі. Ми, в свою чергу, бажаємо Іллі Іллічу здоров'я та творчого натхнення.